Великий київський князь Святослав Ігорович Хоробрий – найвідчайдушніший воїн в історії середньовічної Русі. У X столітті він відчутно збільшив території держави успішними військовими походами, зміцнив її та зробив однією з наймогутніших на теренах тогочасної Європи. Унікальну печатку князя Святослава привезли до Івано-Франківська. Це маленький шматочок свинцю вагою 12 грамів і розміром 22 міліметри. Її вартість, розповідає Олександр Алфьору, мізерна, проте історична цінність безмежна. Вона нагадує пломби до рахівників. Тобто документ опечатувався цими пломбами свинцевими. То вона і сьогоднішній має вигляд, це свинцева пломба, достатньо велика, на якій на одній стороні зображений княжий знак двозуб Святослава Хороброго і написано грецькою мовою «архонт», тобто «князь», а на іншій стороні так само двозуб князя Святослава і залишки літери «сфендост флавос», тобто Святослав грецькою мовою. Печатку князя Святослава датовано 970-971 роками. Нею скріплювали офіційні документи, грамоти, зокрема й міжнародні договори. Крім того, саме двозуб, зображений на печаті, послугував прообразом сьогоднішнього герба України – тризуба Володимира Святославича. Це фактично тисячоліття реліквія українського народу. Саме з цього двозуба постав надалі в нашій історії тризуб. Це вже син Святослава Володимир додав третій зуб. І, власне, ми маємо наш сьогоднішній державний герб тризуб. Він пішов саме від двозуба Святослава. Російським археологом ця реліквія була відвезена до Москви. Після його смерті нащадки, продаючи книжки і різні речі з кабінету, побачили цю печатку. І вже у 2016-му було прийнято рішення повернути реліквію Святослава в Україну. Вперше за багато років цей артефакт демонструють українцям. Її торкалася рука Святослава Хороброго. Ми пам'ятаємо його фразу «Іду на ви», якої боялися всі вороги. І зараз у нас є частинка цієї всієї історії, яка творилася за тих часів. Печатку князя Святослава Хороброго продемонстрували у рамках проекту «Пам'ять нації». Далі ця реліквія продовжуватиме мандрувати Україною. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».